Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. 60 тисяч людей безпідставно отримали допомогу за програмою «Є-підтримка». Мова йде про виплату у 6,5 тисяч гривень, а загальна сума неправомірно виплаченої допомоги становить 390 мільйонів гривень. Нині кошти намагаються повернути до бюджету. Зокрема, вже чверть таких отримувачів повернули гроші державі. Це 14,5 тисяч працівників бюджетної сфери. Як пояснюють у Міністерстві економіки, їм не повинні були виплачувати дану допомогу. Бюджетники і так отримували зарплату з держбюджету в повному обсязі. А повернуті гроші планують направити на потреби національної безпеки та оборони. За інформацією Міністерства економіки, станом на початок вересня 2023 року більш ніж 4 мільйони 700 тисяч українців, які втратили доходи під час війни, отримали кошти за програмою «Є-підтримка». 1500 доларів за переведення у небойову частину. На Одещині правоохоронці викрили колишнього військовослужбовця на корупції. За даними спеціалізованої прокуратури, мова йде про колишнього посадовця оперативного командування «Південь». Чоловіка затримали після того, як він отримав кошти на власний банківський рахунок. Слідчі встановили, що затриманий за гроші обіцяв військовому посприяти, щоб того перевели у небойовий підрозділ. Тепер йому загрожує до 8 років неволі з конфіскацією майна. Цигарок на 47 мільйонів гривень вилучили детективи Бюро економічної безпеки в Ренійському порту. Усе тому, що товар, який приїхав з Арабських Еміратів, не оподаткували, тобто цілий контейнер з сигарет хотіли провести повз митний контроль. Це 900 пачок цигарок, які за документами належать вигаданій людині. Увесь контрафакт вилучили на час проведення слідства. Екс-начальника прикордонників Півдня Сергія Мула, який попався п'яним за кермом, перевели на іншу посаду. Про це повідомляє видання «Українська правда». Тепер Сергій Мул обійматиме посаду заступника директора департаменту організації роботи, планування та контролю адміністрації ДПСУ. Нагадаю, у листопаді минулого року Сергія Мула з ознаками алкогольного сп'яніння зупинила патрульна поліція. Він відмовився проходити тест на драгері та за допомогою невстановлених осіб втік з місця подій. Доларова дієта. Підозрювана намагалася з'їсти хабар. ДБР затримало посадовців МСЕК та міської лікарні на Львівщині, які вимагали гроші у військового. За трохи більше 3000 доларів медики пообіцяли військовому оформити інвалідність другої групи його батька, що стало би підставою звільнення зі служби. Гроші зловмисники отримували трьома траншами. Під час передачі останньої суми правоохоронці затримали на гарячому заступницю голови лікарсько-консультативної комісії. Вона намагалася з'їсти 100-доларову купюру, втім цьому завадили правоохоронці. На жаль, купюра була значно погризена, але під час обшуків у фігурантів все одно знайшли значні суми. Майже 30 тисяч доларів, понад 10 тисяч євро, 37 тисяч гривень та навіть 520 злотих. Тож тепер трьом корупціонерам загрожує до 10 років в'язниці. Встановлюють інших причетних до схеми. Одеська обласна рада готується до ймовірно суворої зими. За понад 3 мільйони гривень там проведуть реконструкцію схеми електропостачання та встановлять джерела резервного живлення, тобто генератори. Відповідний тендер з'явився на Прозоро. Всі роботи мають закінчити до 30 листопада цього року. Підрядник, який отримає 3 мільйони бюджетних коштів, стане відомим після 5 жовтня. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.